серпні 2014 року я пішов добровольцем на тодішній час батальйону Азов. 24 серпня, на День Незалежності України, у нас був перший бойовий виїзд. Тоді відбулася Іловайська трагедія. Нас зібрали. Задача стояла – оборона Маріуполя. Вести, якщо буде необхідно, вуличні бої, але місто ми ворогу не віддамо. От. У 2014 році ми цю задачу виконали. У лютому 2015 року ми отримали наказ висунутися вперед, щоб відтягнути сили Російської Федерації від Дебальцевського котла. Тоді це була дуже складна операція, але силами полку Азов було звільнено 3 населених пункти. Це Широкіна, Павлопіль і Лебединське, де ми почали надавати допомогу як гуманітарну, так і в плані захисту місцевому населенню. Після цього, скажімо так, розпочалась славетна історія нашого полку. Я бачив, як народжувався командир полку Азова з позивним «Редіс» Денис Прокоп'янко, який був чотовим, потім він став сотником, потім він став командиром полку. Тих результатів, що зараз показав полк, було досягнуто завдяки роботі, злагодженої роботи всіх служб, всіх підрозділів, от, і завдяки командиру полку. Багато бійців приймали участь у обороні Києва, в обороні Сумської області, Харкова, інші на Запорізькому напрямку. Друг Єрмолай, я вважаю, що завдяки його такої міцної прапорської, він був прапорщиком натурі, то він зробив запаси, завдяки якому, яким тримався Азовсталь, тримався Азов. Я хотів дітей, я хотів продовження свого роду. І знайшов дівчину, вона подарувала мені сина. І коли в мене питали, що ти можеш побажати своєму сину, я йому побажав одне, щоб він був вільний. Я зі свого боку зроблю все для того, щоб мій син жив в вільній країні. І щоб він пишався своїм батьком, щоб йому не соромно було про нього розповідати своїм друзям. Я маю таке гасло. Ми здобудемо українську державу, бо загинемо за неї. Ви знаєте, страху вже нема. У нас відступати нема куди. Нам треба покарати цих покидьків, щоб вони назавжди забули дорогу до нашої рідної неньки. Я маю надію, що я колись повернуся в свою домівку, в рідний Крим, коли я зі своїм сином зможу прогулятися по нашому Чорному морі, показати, де я народився, де пройшло моє дитинство. Слава Україні!